Артем під час цього чемпіонату підтримував іспанську футбольну команду. 18 грудня разом з батьком дивиться фінал, де зійшлись Аргентина та Франція. Він не визначився, за кого вболівати. Обидві команди вважає сильними та достойними перемоги. Ще зі шкільних дитинств ми цікавилися як і переглядом чемпіонату світу, так і чемпіонатів Європи і чемпіонатів України. Тим паче, що з 2007 року я навіть боліваю за наш МФК «Миколаїв». Графік відключення електрики прифронтового Миколаєва та час початку чемпіонату дозволили Артему дивитися матч вдома. Нам дуже пощастило, що ми знаходимося зараз в другій черзі, так, світловідключень. І іноді, коли світла є, так, і зараз у нас вихідний день, хочеться просто подивитися і насолодитися грою професійних футболістів. І саме у футболу такий важкий час. Я завжди казав, що спорт, він завжди рятує. Ну, я все ж таки думаю, що буде серія, додатковий час, і думаю, буде серія пенальті. Юлія дивилася перший тайм по телефону вдома. На другий прийшла в паб, де через віялові відключення перегляд поєдинку був можливий саме з 46-ї хвилини. Боліваю за Францію, тому що один із улюблених футболістів – це Мбапе. Молодий, дуже, дуже перспективний. А так, взагалі, зараз... Мої улюблені футболісти – це з нашої збірної. Коли я почала дивитися футбол, коли мені було років 6. Бо в мене тато і брат, двоє чоловіків в сім'ї, і ну, не можна не любити футбол, коли вони завжди дивляться футбол. Після переваги Аргентини у першому таймі в два м'ячі ситуація вирівнялась в другому завдяки двом точним ударам Мбапе. Матч був переведений в овертайм 3-3, далі серія пенальті і шквал емоцій присутніх в залі. Перший тайм не дивився, запізнився, матч дуже сподобався, високий рівень організації видно. Коли мене дружина спитала, а чого ти не болієш за Францію? Мабуть, тому що я болію за Францію, я говорю, ні, просто Макрон не подобається. Десь так, 100 людей було, повна посадка, дуже багато цікавилось матчем, багато оборони завчасно було. Не всім вдалося попасти к нам в бар, в пивоварню, але тих, кого вийшло, ті з нами сьогодні були, класно провели час. Матч закінчився перемогою Аргентини в серії пенальті з рахунком 4-2. Навіть ті, хто вболівали за Францію, залишилися задоволені, оскільки кажуть, зараз просто подивитися футбол уже свято. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.